Я все хочу поговорити з вами на одну таку тему, і все, то в мене то часу немає, то натхнення. Значить, але вже накипіло. У нас у українців, або це можливо проблема пострадянського простору, але є така баг в паршивці, да? Значить, в базовій версії не закладена одна річ. Називається вона бережливе ставлення одне до одного, дбайливе. Коли ми бережемо не тільки сам себе, але й оточуючих, не тільки свою родину, але й того, хто біжить через дорогу там, де не треба. Коли я не сідаю в алкогольному сп'янінні за кермо, тому що я можу зашкодити не лише собі, да, а й комусь, ну, хтось буде не в той час, не в тому місці. Коли люди не палять сміття, чому? Тому що хтось поруч може бути з астмою, наприклад, да, і задихатися від цього диму. Коли ми думаємо про оточуючих, ми не пишемо дурних коментарів, образливих, тому що хтось може бути під таким враженням від того коментаря, що отримати, я не знаю, там серцевий напад. Коли люди платять одне одному зарплатню, як домовлялися, і вчасно, тому що для когось це може бути досить критично. І не вистачати грошей там на щось, і людина може бути через це в стресі. Да? Не доводити одне одного до стресу, чорті чого, не маючи на те ніяких особливих потреб. Оце називається берегти одне одного, ставитися настільки обережно, щоб не тригернути і не зачепити якусь тему, за якою людину буде дуже шкода, людині буде дуже боляче. І ми не знаємо, в кого деякі проблеми, і не треба зайвий раз там критикувати або виказувати свою цінну думку, яка нікому насправді не потрібна. Не переходити на особистості і просто берегти один одного. Я поясню. У мене в школі моєї доньки в першому класі була перша вчителька. Її вже немає, на жаль. Вона їх привчала берегти одне одного таким чином. У них в класі був особливий хлопчик, якому потрібна була допомога. Він не міг без допомоги справлятися з цим життям. І вона навчила всіх дітей. Вони всі слідкували за тим, щоб він був одягнений, щоб на ньому була зав'язана шапочка, зав'язане взуття, там нормально вдягнутий, застебнута куртка. І це було настільки... Вона попереджала, що в нашому класі буде особливий хлопчик. Тоді ще 10 років тому ні про яку інклюзію мова не йшла взагалі, його не хотіли брати ніде в школу. І лише з нею вдалося домовитися батькам цієї дитини. І ви знаєте, вона навчила весь клас і всіх дітей, за що їй безмежно вдячна, берегти один одного. І тепер моя дитина знає, що не можна кидати сміття не тільки тому, що ми бережемо природу, а ще й тому, що той, хто буде це прибирати, йому це важко. І можна просто пожаліти цю людину і не кидати сміття під ноги. Що можна нікого не ображати, можна вести себе таким чином, щоб нікому не завадити спеціально, що можна проявляти свої емоції так, щоб не зашкодити оточуючим і нікого не чіпати задарма. І вона абсолютно точно має нормальні, правильні орієнтири в цьому житті. І я би дуже хотіла, щоб всі ми зрозуміли і звернули на це увагу, що нам досить часто і майже завжди не вистачає от саме цієї дбайливості. Мені довелося недовгий час попрацювати в дуже класному колективі. Я сподіваюся, що ми продовжимо спільну роботу, де всі, кожен, дуже піклувалися одне про одного. Знаєте, це настільки дивно було і настільки теплі відчуття від цього, коли ти знаєш, що ти нікого не образиш, тебе ніхто не образить. Навіть випадково. Коли тобі одразу показують, де буде межа, і за яку не треба заступати. І це дуже легко, тому що ти бачиш одразу правила, і ти їх не порушуєш. І ти знаєш, що в цієї людини була така проблема, і тому краще оминати цю тему. А в цієї людини така, і там з нею краще не говорити про це. І це нормально, і це абсолютно правильно. От нам треба навчитися жити за таким принципом. У
Фейсбуці зараз дуже розповсюджені так звані групи взаємодопомоги, в яких не можна хейтити один одного, абсолютно. Не можна писати не підтримуючи коментарі. Тобто або ти підтримуєш людину, або пройди мимо, якщо тобі нічим підтримати, якщо в тебе немає, наприклад, енергії, немає зараз часу, немає настрою, або це зовсім не твоя тема, і ти відносишся до неї категорично. Пройди мимо, не чіпай людину. Ти можеш це зробити, і таким чином ти не нашкодиш просто. І от головні базові речі – не нашкодити, берегти один одного, бути дбайливим по відношенню до оточуючих. От мені здається, нам це треба якось навчитися робити.